Четверо людей постраждали внаслідок стихії, що пронеслась в Кіровоградщині. Один потерпілий в лікарні, троє – на амбулаторному лікуванні. Загалом негода завдала збитків 80 населеним пунктам області, які залишилися без світла. Вітер порозкривав дахи 800 будівель, повиривав дерева. Найбільше лиха буревій наробив у Новоархангельську. Там без дахів залишилися багатоповерхівки, школа та дитсадок. Наразі всі дороги від обвалених дерев розчистили, відновлюють подачу електроенергії. Половину постраждалих осель люди перекрили власними силами. Зараз направити кошти на підтримку, в першу чергу, людей, які мають невеликі фінансові статки, яким дуже тяжко самотужки впоратися з тими викликами, які вони отримали в результаті негоди. Також, Сергій Петрович, вам доручення опрацювати разом із районною державною адміністрацією, щоб в тих випадках, де можливості не є на місці, для того, щоб з обласного бюджету і з резервного фонду також знайти можливість і підтримати людей, які постраждали внаслідок цієї негоди.